що насправді змушує автомобіль їхати швидше. Більше пального. Але пальне не горить без кисню. Якщо ви хочете подвоїти потужність двигуна, вам потрібно подати в циліндри вдвічі більше повітря. Можна просто зробити двигун величезним. Згадайте класичні американські мотори об'ємом у 7 літрів. Проте є інший шлях, набагато витонченіший. Стиснути повітря та силою запхати його в циліндри. Ласкаво просимо у світ надуву. Тут десятиліттями триває запекла війна двох різних технологій. З одного боку розташований механічний компресор. З іншого боку стоїть турбокомпресор, який ми зазвичай називаємо просто турбіною. Обидві системи роблять однакову роботу, але роблять її абсолютно по-різному. Вже понад століття інженери сперечаються, який шлях кращий. І повернення назад немає, адже абсолютна більшість сучасних авто обладнана саме надувом. Історія цієї боротьби почалася не на дорогах, а в небі. На початку ХХ століття авіація стрімко розвивалася. Літаки піднімалися все вище, але на великій висоті повітря ставало розрідженим. Двигуни втрачали потужність і просто задихалися. Потрібне було термінове рішення. Механічний компресор з'явився першим. Ще у 19 столітті брати Руц винайшли повітряну помпу для промисловості, а пізніше цей принцип адаптували для двигунів внутрішнього згоряння. У Першу світову війну компресори вже рятували винищувачі від розрідженого повітря. А у 20-х роках німецькі та італійські автовиробники почали масово ставити їх на свої гоночні машини. Проте паралельно розвивалася інша геніальна ідея. Швейцарський інженер Альфред Бюхі запропонував використовувати для стискання повітря марну енергію відпрацьованих газів. Так народилася турбіна. За східним кордоном Європи у міжвоєнний період та під час Другої світової війни конструктори також експериментували з обома системами для важких танкових дизелів та авіації, проте цивільний автопром там так і не отримав масового надуву. На Заході ж у 60-х роках турбіни нарешті пробралися під капоти серійних машин. Першопрохідцями стали американські моделі Oldsmobile та Chevrolet. І відтоді автомобільний світ остаточно розділився на два табори. Щоб зрозуміти різницю між цими системами, уявіть звичайний велосипед. Механічний компресор заєднаний безпосередньо з колінчастим валом двигуна за допомогою звичайного ременя. Ви тиснете на педаль газу, вал крутиться, ремінь одразу ж обертає компресор. Реакція на натискання педалі відбувається миттєво. Жодних затримок і роздумів. Потужний приплив тяги з'являється з найнижчих обертів. Але у цього рішення є велика ціна. Компресор відбирає корисну потужність у самого двигуна. Щоб подати більше повітря, він витрачає чималу частину енергії моторного вала. Це можна порівняти з важким кондиціонером, який ви увімкнули в спеку. Автомобіль їде швидше, але ви відчуваєте, як мотору важко крутити додатковий агрегат. Турбіна працює абсолютно інакше. Вона взагалі не під'єднана до колінчастого вала ременем. Турбокомпресор складається з двох коліс, закріплених на одному валу. Перше колесо стоїть у вихлопній системі. Гарячі відпрацьовані гази, які зазвичай просто вилітають у глушник, з величезною силою крутять це колесо. Воно обертає вал, а той розганяє друге колесо, яке вже засмоктує та стискає свіже повітря для двигуна. Це фактично безкоштовна енергія із вихлопної труби. Турбіна неймовірно ефективна. Вона не відбирає потужність у мотора, а створює її з відходів. Але тут з'являється головний ворог турбіни. Це знаменита турбояма або турболаг. Ви тиснете на педаль газу, але машина секунду чекає. Газам потрібен час, щоб розігнати колесо турбіни до безумних 200 тисяч обертів на хвилину. І тільки після цієї затримки відбувається потужний підхоплювальний ривок. Інженери витратили десятиліття, щоб подолати недоліки обох систем. Вони вигадували неймовірні конструктивні рішення. Щоб приборкати турбояму,
придумали турбіни зі змінною геометрією. Всередині гарячого корпусу встановили маленькі рухомі лопатки. На низьких обертах вони звужують прохід для газів, змушуючи їх рухатися швидше і миттєво розкручувати турбіну. На високих обертах лопатки відкриваються, щоб не створювати зайвого опору. Інше геніальне рішення – це подвійний равликовий корпус або твін-скрол. Вихлопні гази від різних циліндрів подаються окремими каналами, щоб їхні пульсації не заважали одна одній. А що ж робили з компресорами? Щоб вони недаремно витрачали пальне, коли ви просто стоїте в заторі, конструктори вигадали електромагнітні муфти. Компресор просто відключений, коли потужність не потрібна, і миттєво вмикається при різкому натисканні на газ. Проте найбожевільніше інженерне рішення – це комбінований надув. Його називають твін-чарджинг. У 80-х роках на легендарному ралійному авто Lancia Delta поставили і компресор, і турбіну одночасно. На низьких обертах працював компресор, забезпечуючи миттєвий старт. Коли двигун розганявся, вихлопних газів ставало достатньо, і в роботу вступала величезна турбіна, а компресор автоматично вимикався. У 2000-х роках цю ідею повторив концерн Volkswagen на своїх моторах об'ємом 1,4 літра. Машина їхала чудово, але конструкція виявилася надто складною і дорогою у ремонті. Зараз автовиробники переконують нас, що турбіна – це єдине правильне рішення. Нам обіцяють неймовірну екологічність та мізерну витрату пального завдяки зменшенню об'єму двигунів. Але про що вони воліють замовчувати? Маркетологи показують нам цифри витрати пального, які були отримані в ідеальних лабораторних тестах. У реальному житті, як тільки ви активуєте турбіну і починаєте їхати динамічно, маленький турбодвигун починає їсти більше пального, ніж старий добрий атмосферник великого об'єму. Крім того, сучасні турбомотори працюють у критичних температурних режимах. Турбіна розжарюється до 900 градусів за Цельсієм. Масло всередині неї може просто запектися, перетворюючись на твердий нагар. Це вбиває підшипники та забиває масляні канали. Додайте сюди пластикові патрубки та тендітні клапани, які легко витримують гарантійний термін, а потім починають тріскатися від постійного перегріву. У компресорів свої болячки. Їхній головний ворог – це знос механічних роторів, розтягування приводного ременя та вихід з ладу підшипників. До того ж, компресор сильно нагріває повітря при стисканні, що вимагає встановлення великих інтеркулерів, інакше ви отримаєте детонацію, яка просто зруйнує поршні двигуна. На що ж звертати увагу при виборі автомобіля з надувом на вторинному ринку? Якщо ви купуєте турбоване авто, перше, що потрібно перевірити, це стан оливи та відсутність підтікань біля турбіни. Обов'язково дайте мотору попрацювати на холостих обертах після активної поїздки, якщо в авто немає спеціального турботаймера. Негайне вимкнення гарячого двигуна позбавляє турбіну охолодження і миттєво вбиває її вал. Звертайте увагу на звук. Гучний свист або металевий скрегіт – це вирок для турбіни. Якщо ваш вибір впав на компресорний двигун, перевірте стан приводного ременя та слухайте, чи немає стороннього шуму у самій помпі надуву. Обслуговування компресора зазвичай простіше, але запчастини до рідкісних моделей можуть коштувати дуже дорого. То що ж вибрати у результаті? Компресор надає вам передбачуваність, лінійний розгін та класичні відчуття потужного мотора. Він ідеально підходить для важких позашляховиків, спорткарів або для тих, хто любить миттєвий відгук на педаль газу без найменших пауз. Але вам доведеться платити за це підвищеною витратою пального. Турбіна – це вибір максимальної ефективності. Вона робить автомобіль швидким, економічним при спокійній їзді та дарує той самий вибуховий підхоплювальний момент у середньому діапазоні обертів. Сьогодні боротьба між цими системами виходить на новий рівень. На зміну класичним механічним компресорам та вихлопним турбінам приходять електричні нагнітачі. Маленький електродвигун миттєво розганяє турбіну ще до того, як з'явиться достатній тиск вихлопних газів.
Це повністю знищує турбояму і зберігає високу ефективність. Світ автомобілів змінюється, але прагнення отримати більше потужності з кожного кубічного сантиметра залишається незмінним. Яка система більше до душі саме вам? Рівна сила компресора чи вибуховий характер турбіни? Вибір завжди залишається за тим, хто тримає кермо.